Доброго ранку усім, хто щойно прокинувся, і усім тим, хто навіть ще й не лягав, бо шукав цвіт папороті, як то зазвичай роблять в ніч на Івана Купала. Друзі, це ранок у великому місті, і ми вже готові розповісти вам все найважливіше, найактуальніше і все, що вам потрібно знати цього ранку. Это то, что накипело у Юли за неделю, да? Так, вот, я сумувала, правда, що розкажу. Каждое утро ты просыпалась с этой фразой, репетировала перед зеркалом для того, чтобы наконец-таки 7 июля вернуться в эту студию. Друзья, главная новость минувших выходных, минувшего понедельника, это то, что разгорается скандал между Украиной и Россией, потому что Москва настаивает, чтобы Украина оплатила ей долг. А за что? А за то, что летал в начале февраля прошлого года из Киева в Москву некий секретный военный самолет Ан-26. Дважды летал и возвращался из Москвы обратно в Киев, потом снова вылетал. И, судя по всему, на этом самолете как раз-таки вывозили... вылетали в Россию высокопоставленные чиновники и вывозили какие-то ценности, а из Москвы в Киев на нем возили, соответственно, резиновые пули, экипировку и шумовые гранаты для «Беркута». Во всяком случае, об этой истории теперь пишут все российские крупные средства массовой информации. Забавная претензия. Правда. Подожди, а Москва теперь, более того, требует от Киева оплатить, соответственно, авиационные расходы за полет этого самолета. То есть... А моральную компенсацию за то, что них в Ростові під Януковичем воняють, вони не хочуть, ні? По-перше, цим повідомленням Росія просто визнала те, що вона причасна до того, що відбувалося в Україні. Ну, хіба не так? Ну, в будь-якому випадку, вона, як мінімум, це повідомлення свідчить про те, що українські чиновники ще в початку февраля почали постепенну евакуацію в Росію. І от якраз таки ці рейси самоліта українського Ан-26 в Росію, вони більше, ніж говорять самі за себе. А від росіян можна отримати повну перепис вивезеного і кому це що принадлежало? Давайте продовжимо далі. Ще також є важливі актуальні новини з Вірменії. Там, в столиці Вірменії, продовжується протест проти підвищення цін тарифів на електроенергію. Один з протестуючих, до речі, навіть собі зашив рота. Мітинг в центрі Єревана продовжується. Вчора ввечері учасники акції протесту знову зібралися на площі Свободи відстоювати свої права. І нагадаю, що в день поліція їх примусово заблокувала, розблокувала проспект Баграмяна від мітингуючих. І от почала якраз розбирати барикади, котрі повністю перекривали рух на центральному проспекті. І були тут в той час затримані декілька протестуючих, але до вечора їх вже все ж таки звільнили. Ну, тут така вже історія. Тобто, либо продовжаться всі ці протести в центрі Єревана, либо не продовжаться. Ніхто не знає наверняка. Хоч ставки ставь у букмекер. Ну, будемо також слідкувати за цією ситуацією. Антон, я вам відео покажу удивительне. Ребята, от тільки вдома повторять не треба, з холодильника прыгати, тому що на відео професіонали. Прыжок зі скали. І це завораживає. Смотрите просто. Ти смотри, як він летить. Вони починають долоні мокріти, коли я таке дивлюся. Видиш, на об'єктиві капельки води. Це вспотів оператора від ужасу. Коли ми тут жартуємо, наші оператори теж підніють. Не повторяйте, але це дуже круто. А з парашютом пригав, або це одноразова історія? Ну, видиш, кінець не показують, як би чим це закінчилося. Бабло! Що? Ну, зрелищно. Я не можу, ладно. Слушайте, друзі, я дозволю собі знову вас вернути в мир серйозних новостей. Це те, що Мінські соглашення повинні бути виконані до кінця року. Об цьому в Парижі накануні заявив офіційний представник Міністерства, Міністерства іноземних справ Франції Ромен Надаль. І він заявив, що якраз таки для официального Парижа вот приоритет является выполнение Минских соглашений. Он заявил, что это единственный путь для урегулирования ситуации на Донбассе. Ну, как раз таки для украинской стороны нет никаких возражений, чтобы Минские соглашения выполнялись до конца этого года, потому что на самом деле они худо-бедно, но они работают на официальный Киев. А как раз таки для Москвы и для руководителей так называемых ДНР, ЛНР это вот как раз таки практически как ножом по сердцу. Ну, кстати, вот сегодня в Минске пройдет встреча, где должны будут подписать соглашение об отводе с линии фронта вооружений калибром менее 100 миллиметров. Ранее отвели артиллерию, которая крупнее этого показателя. Ну, посмотрим. Давайте продолжим далее, потому что, справді, дуже багато новин. Хочется встигнути все вам рассказать. Ще. В России разбился черговий військовий літак. Министерство обороны Российской Федерации повідомляє, что вчера в день в Хабаровському краї в районе аэродрома Хурба при взлете разбился військовий літак військово-повітряних сил Су-24М.
І з повідомлення Міноборони також стало зрозуміло, що це був тренувально-навчальний політ. Катастрофа відбулася в безлюдному районі. На жаль, пілоти загинули на місці. От причини катастрофи наразі розслідуються. І також варто зазначити, що за останній місяць це вже п'ята ось така авіатрагедія. Да, з початку июня розбились 2 істребітеля, 1 бомбардувальник і 1 стратегічний ракетоносець Студіо. Ну, скажуть, мовляв, там були якісь технічні несправності, саме це стало причиною, але все ж таки далі починають продовжуватися розслідувати. Соцсети просто шумять. Перший улов нової патрульної служби. Поліція задержала міліцію. П'яні міліціонери попались в руки патрульним. Я просто не знаю, як це по-другому прокоментувати. А знаєш, як коментують у соцмережах, мовляв, ну, одні не святкували, а там дуже там сумували, те, що вже звільнили. Як старі міліціонери запівали горі, дескать, все, кормушка закрита, прийдеться йти вчитися роботи, а і тут попались так. Їх п'яних за рулем задержали. Кстати, ще одна важлива задача. Знаєш, як тепер шутять? Нові київські патрульні – це єдиний мужчина, який, коли повертається додому, їм жони запрещають роздіватися і переодіватися. Так. Стой так, как а ты девушку полицейскую видел, там такая... Девушки там... Мы не можем это говорить, чтобы девушки будем обсуждать. Аби не чоловіки, а так все нормально. Юля уже купила себе форму, я надеюсь, мы можем... Да, со середины начинаешь вести вот в этом всем черном. Здесь раз, здесь звезда. И вечере так, и зранку так, постоянно будет всех. Да, а мы тебе вообще ничего не позволим. Слушайте, на этом вообще вообще новость про патрульника, это, конечно, топ-новость, после нее все меркнет, но все-таки мы продолжим. Дело в том, что вот раздвоение русского мира. Слова «фашисты», «хунта» и «Новороссия» год назад еще постоянно звучали на федеральных каналах Российской Федерации. Но уже потихонечку риторика меняется, и если вчера говорили «хунта», то сегодня говорят просто «Верховная Рада», а слово «фашисты» заменили словосочетанием российские журналисты, таким как «киевская власть». Так вот, почему никак не могут наши российские коллеги определиться со своей политической позицией, на каких условиях они вообще... Как они, в каких формулировках они описывают Украину? Об этом всем в 2020 расскажут наши коллеги из программы «Гражданская оборона». А сейчас мы готовы показать ему коротенький анонс. Смотрите сегодня в «Гражданской обороне». Россия – мать или все-таки Украина? Почему бойовики путаются в показаниях? Вони зрозуміли, що без України ці території – це просто депресивні апендикси, які просто нікому не потрібні. Фашизм-то не настоящий. Как реальность Донбасса действует на российских добровольцев? И некоторые из них раскаялись и ушли оттуда. Симметричный ответ. Зачем нужна экономическая блокада оккупированного Донбасса? Там большинство этих людей, они обработаны кремлевской пропагандой, они находятся в уверенности, что Украина делает все возможное для того, чтобы их убить. Униженные и обделенные. Почему щедрость Кремля не распространяется на граждан России? Ни одной машины не было. Ребята, клянусь боженькой, клянусь боженькой, клянусь боженькой, ни одной машины не было. Особенности национальной нетерпимости РФ. Чему учит российский национализм? А идея русского национализма «Россия для русских», она дуже штучно выглядит, она дико выглядит. Факты, свидетельства, доказательства. Все это сегодня, в 2020, в «Гражданской обороне». Ви знаєте, ось у соцмережах люди якось так дуже активно почали обговорювати ось таку наступну цікаву новину. В Росії 6 липня, тобто вчора, пропонували і збиралися офіційно відзначати День народного ополчення. І це абсолютно не жарт. Комісія з питань патріотичного та духовно-морального виховання дітей та молоді вже підготувала пропозицію для глави держави. І за думкою керівника комісії, депутата Госдуми Віктора Водолазького, свято, я цитую, «празник необхідний, щоб не забувати о подвигах народу, який добровольно відправлявся на защиту своей страны. Понимаешь, еще, наверное, года два назад эта бы история звучала вполне себе нормально. Ну как, День народного ополчения, Минин и Пожарский. А теперь получается Минин, Пожарский, Стрелков, Бородай, Моторола, Гиви. Ну, мене просто, мене хвилюють тут зовсім інше. Мені не Пожарський прислали письма з просьби не включати їх в список. Такі свята формують особливо так думку якусь у дітей, взагалі там громадську думку. А таким чином вони просто хочуть виправдати сепаратистів всіх дій. Ну, взагалі, словосочетання «народне ополчення», на самом деле, після событий останніх півтора року Росія сама
себе скомпрометировала. Антон абсолютно прав, это уже не Минин и Пожарский, это уже Гиви и Моторола. Ну, кстати, вот продолжение темы, это то, что россиянина собираются судить за правый сектор. Во всяком случае, Следственный комитет России утверждает, что Александр Разумов, вот посмотрите фотографию нам, покажите его, якобы является членом правого сектора, который специально приезжал в Украину, чтобы пройти там боевую идеологическую подготовку, а затем себе вернулся в Москву для того, чтобы вербовать россиян в ряды как раз-таки правого сектора. Его теперь обвиняют в разжигании ненависти и унижении человеческого достоинства. Я вообще, честно говоря, не особенно понимаю, кого он унижал, но знаю прецеденты российского правосудия, у меня такое ощущение, что, ну, как бы, знаете, очень много дел клепаются, ну, как бы, вот за уши притянули для того, чтобы галочку срубить, а кому-то звезду на погоны. Да, думать не успевают. У меня отличная новость. Вот как быстро чистить кукурузу? Ну, любого же волнует это дело. Зубами. У меня есть видеоурок, как быстренько справляться с огромным количеством кукурузы. Вот у вас урожай большой, смотрите. Покажи, покажи. Но. Берешь мотоцикл. Слушай, классно. И, ну, как бы у каждого дома на кухне стоит мотоцикл. Раньше вы не знали, зачем он там? Единственное, что оно просто все рассыпается в разные боки. А, так же ж не важно, это веселее. И потом собирать позернятку задоволення дуже такие. А потом на пляже. Свежая кукуруза, ой, вкусная. Слушай, это, Юленька, что тебе подарить как бы на день рождения? Подарите мне кухонный комбайн, вот такой вот, знаете. Ява. Ява, ишплакета, да, кукурузу чистить. Юпитер, все там еще. Слушайте, друзья, тут на самом деле еще одна новость поступила. Во всяком случае, вот, например, журналист Юрий Бутусов пишет на своей странице в Facebook о том, что Кремль готовится атаковать, и о том, что Россия создает новую армию в так называемой ЛНР, которая на этот раз уже будет полностью под контролем Москве. Он пишет о том, что на этой территории оккупированной происходит полномасштабная мобилизация. Боевиками руководят действующие офицеры вооруженных сил Российской Федерации. В общем, что же это значит? Чего это отбивается Москва? Что имеет в виду Юрий Бутусов? Откуда у него эта информация? В общем, на все эти вопросы нам ответил сам виновник этого информационного, как бы, этой информационной волны. Мы дозвонились накануне Юрию Бутусову и сейчас готовы предоставить вам его ответы. Они готовятся к продолжению боевых действий. То есть они укрепляют свои системы вооружений, свою линию обороны, поэтому, естественно, все это делается не для мира. Курский командует, управляет этой армией. То есть, безусловно, они пытаются сделать из этих всех разрозненных банд единую армейскую организацию. Они поэтому ликвидируют, уничтожают тех командиров боевиков, которые не хотят вливаться в эту объединенную армию. Путин избрал такую войну на истощение, когда минимальные ресурсы вкладываются в войну. Это обеспечивает, конечно, длительное ведение боевых действий. То есть они, по сути, оставляют нас в состоянии войны. Никаких реформ, инвестиций, скажем, в состоянии войны достаточно трудно. Ну, это было мнение Юрия Бутусова. Впрочем, посмотрим, насколько она окажется верной, потому что предположение – это всегда предположение. А в мене є дурість, абсолютна дурість під назвою «Нагадали козі смерть». Згадали. Анатолія Кашпіровського, уявіть собі, якщо ви пам'ятаєте, його засудять за нелегальне лікування. Якщо хто не пам'ятає або просто не знає, то Анатолій Кашпіровський, він в 90-х роках там просто навів величезний фурор на радянському телебаченні. Він проводив такі собі онлайн-сеанси, де лікував людей навіюванням, або, як він сам називав, такими собі установками. У нас є якісь відео, можливо, з того, що раніше там не показували його? Ну от. Ну, це я хочу сразу же наперед зробити установку, що коли наш сеанс закінчиться, то закінчиться реагування на ці внушення. Так. Не приміться відключатися, а якщо відключатися, то тільки тих дітей. Люди ставили возле екранов телевизоров стаканы с водой для того, чтобы заряжать фотографии. У меня мама до телевизора. Он сейчас как бы замер в ужасе. Знаешь, если они спустя 25 лет про Кашпировского вспомнили, за меня примутся. И уже вот прошло 25 років, это про него згадали, и Росздравнадзор по Пермскому краю хочет его штрафувати за незаконное занятие цією народною медициною. И сума, уявіть собі, на наши гривни, это 1500 гривень, это 4000 рублей. 4000. Ну, с такими ценами он снова займется установками. Если так недорого штраф, то надо брать. Ну, вы не поехали. Дальше, да. Актуальная информация. Быстрее отреагировал на Кашпировского через 25 лет. Арсен Аваков уволил всех гаишников Донецкой области уже. Так. Вот 625 человек
уже отправлены с работы. Вместо них будут набирать новый полицейский патруль. Старые сотрудники должны будут пройти переаттестацию. Их будут проверять на детекторе лжи. Кто будет заподозрен во взяточничестве, сепаратизме, будут уволены окончательно без права восстановления. Остальные смогут пройти подготовку к службе в новой патрульной полиции. Аваков назвал эти увольнения, цитирую, процессом очищения от взяточников и паразитирующих на горе людском предателей в погонах. В Николаевской области такое же было схоже с ситуацией. Да, и там, кстати, в Николаевской области теперь функции ГАИ выполняет батальон «Миротворец». Кстати, друзья, еще одна такая новость, только небольшой информационный лаверды. В центре Симферополя сносят рынок. Так называемые власти республики говорят, что, мол, все для людей, поэтому будет у нас хорошая чистая улица, вместо того, чтобы эти палатки оставлять. Ну, і там, мовляв, коли дощі, то там забиваються ті всі стоки, там все затоплюється, і нібито така причина. Друзі, у нас ще дуже-дуже багато для вас цікавого, у нас є дуже-дуже важливі гості, але все це буде одразу після фактів, які ви от подивитеся прямо зараз. Кажите, спасибо. Спасибо, Юля. На самом деле, ребят, мы откроем большую тайну. Интернетом правят котики и не только котики, но мы вам... На себе не показывай. На мне показывай. Но между тем мы вам расскажем на самом деле о серьезных вещах, а именно об украинском военном экспорте. Да-да, несмотря на то, что весь прошлый год, по сути, украинская армия вела боевые действия, украинская оборонка продолжала поставлять на экспорт бронетехнику. И вот вчера стало известно, что 23 танка Т-72 отправили в Африку, 28 современных БТРов в Таиланд, в Нигерию, 8 вертолетов и 6 боевых самолетов, опять-таки, в Нигерию, Чад, Белоруссию, Хорватию, один десантный корабль в Китай, а 18 ракетных установок в Алжир. То есть вся эта история, не спешите возмущаться и не спешите кричать. Дуже почему... зараз часно сказав, тому що я вже хотіла якось... Да, почему украинское вооружение отправляют на экспорт? Ну, во-первых, военные контракты и обязательства никто не отменял. Равно как и за расторжение с украинской, по инициативе украинской страны, никто не отменял штрафных санкций. А во-вторых, украинский оборонный блок, это как раз-таки, во-первых, источник поступления валюты в страну, а во-вторых, у него довольно серьезная позиции на международных рынках. Поэтому отдавать этот сегмент тем же россиянам, которые на него зайдут в случае ухода Украины с этого рынка, было бы крайне неразумно. Ну да. Ну, дуже дивно. Но вона гаразд, не будемо зараз дискутувати, подискутуємо під час якоїсь рекламної паузи, тому що ми тут дуже багато ще питань. Також важливо те, що в двох областях України виявили вірус африканської чуми свиней. Його зафіксували в Київській та Житомирській областях. Про це повідомила прес-служба Державної ветеринарної та фітосанітарної служби. Вірус виявили в свині, яка загинула в приватному підсобному господарстві, і також там був заражений і дикий кабан. Раніше африканську чуму виявили в Рівненській та Чернігівській областях, і в основному серед диких кабанів. І от зараз вже мисливці планують відстрілювати усіх диких кабанів. Не пугайтесь. Во-первых, для человека это вирус никакой угрозы не несет. Во-вторых, вспомните всі ці істерики по поводу птичого свиного грипу, вони закінчились нічим. Ні, просто тут єдина неприємна ситуація це для тих людей, хто має оці господарства, хто має свиней, все це там поголіє, тому що їм доведеться, якщо там заражається одна свиня, то всіх інших там треба буде або знищити, або там, ну, купи якихось інших. Каже, своє собственне хазяйство переживає. Да. А за що переживає Антон, він зараз розкаже. Друзі, а скільки у вас влізе хот-догів? От ви перевіряли хоч раз? Є повод, смотрите, для стандартно за 10 хвилин чоловік там, ну, 2, ну, 4, а тут 62 хот-дога влізло в победителя чемпіонату по поїданню хот-догів. І він їх їв не просто так, він не тільки покушав, він ще й $10,000 отримав, як приз. Американец установил тем самым новый рекорд, выбил с пьедестала прежнего чемпиона, который 8 лет подряд был чемпионом по поеданию хот-догов. В общем, славное спортивное достижение, друзья, хочу сказать. Ну, крем... Это вам там не какую-то штангу тягать туда-сюда. Здесь все серьезно. В этой связи вот классический олимпийский лозунг «быстрее, выше, сильнее» он как-то смотрится. Не, я розумію, на моє запитання, а для чого? Тому що приз і тому що міг? Ну це як шкідливо для організму, уяви собі. Є таке класичне окончання старого класичного анекдоту. Почему кошки? Потому что могут. Друзья, продовження, кстати, ефіра. Ви знаєте, вот есть вещи, которые нельзя ставить под сомнение, потому что бессмысленно это делать. Вот, например, ни для кого не секрет, что на Донбассе воюют в том числе, в первую очередь, граждане России и не только официальные кадровые военные. Откуда Кремль черпает пополнение для так называемого ополчения, так называемых ДНР и ЛНР, и где готовят всех этих
ребят, расскажет наш коллега из программы «Гражданская оборона». Недавно террористические ДНР и ЛНР показали свою пресловутую армию из якобы бывших шахтеров и трактористов, которые подозрительно быстро переквалифицировались в танкистов, артиллеристов и даже спецназ. Выходят танки Т-72 первого отдельного танкового батальона. Глядя на эти стройные ряды, невольно задаешься вопросом, откуда их взялось так подозрительно много? Где и когда эти воины из народа научились, например, так слаженно маршировать? И, что интереснее, управлять тяжелой артиллерией. А также стрелять из разнообразных видов оружия. Ответ давно знает каждый из нас. Никакие это не шахтеры-ополченцы, решившие поднимать с колен Новороссию, а профессиональные военные, кремлевские наемники. Человек приехал с России, он приехал помогать. Помогать убивать украинцев. Создание таких универсальных солдат происходит в условиях строжайшей секретности. До недавнего времени крупнейшим полигоном для подготовки наемников была Ростовская область. Однако потребность в живой силе у боевиков постоянно растет. Пропорционально ей расширяется и количество тренировочных лагерей. Теперь они базируются в Белгородской, Московской, Рязанской, Псковской областях и Краснодарском крае. Недавно открылись новые центры подготовки в Крыму, Донецке и Луганске. Террористов готовят и на территории оккупированной Украины. Базами стали захваченные боевиками полигоны. Будущих наемников сортируют по профессии, специальности, военной подготовке. От этого зависит ход их дальнейшего обучения. Далі вони вже проходять, скажімо, моменти опробування психологічної підготовки, відповідно складають іспити з фізичної підготовки, якісь іспити, скажімо, з вогневої підготовки. Затем їх структурують в роти, батальйони і бригади, независимо від їх національності і бойових качеств. У них доволі таки странний состав. Тобто, одно подразделение может состоять в перемешку из местных боевиков, из наемников. Уже сформированные составы отправляют на обучение по выбранной специальности. У россиян все это проходит в форсированном режиме, поэтому как раз на, скажем, полноценную качественную подготовку времени у них не остается. Курсы по обучению терроризму, по данным экспертов, длятся в среднем 2-3 недели. Максимальный срок подготовки – 3 месяца. Повітряно-десантних, повітряно-штурмових бригад, наприклад, танкістів, артилеристів, наводчиків, зв'язківців, особливо знамітні технікою. Но даже этого срока мало, чтобы адекватно подготовить специалиста. Потому что нормального даже мотострелка за 2 недели не подготовить. Больше сюжетов программы «Гражданская оборона» смотрите каждый вторник в 22:00 на нашем канале. Ну, кстати, в нашей программе еще будут сюжеты от наших коллег, в том числе сегодня, и в то опять-таки про российских наемников на Донбассе. Ну, а если вы не чули, то я вам расскажу. В России поховали Андрея Макаревича. Принаймні, саме таке повідомлення з'явилося на сайті Грушинського фестиваля бардівської пісні. Ось, як ви зараз бачите, це скріншот цього сайту. В повідомленні згадали, мовляв, на фестивалі будуть збиратися кошти для того, щоб поховати Макаревича, і пройде серія благодійних концертів саме в його честь. Цю новину спростував сам Андрій Макаревич. Це абсолютно неправда. Не хвилюйтеся, усі шанувальники творчості співака. Насправді, адміністрація фестивалю сказала, що просто сайт зламали хакер. Для чого їм це було потрібно? І лише тому, що можуть там чи не можуть, бо їм так весело, ми не знаємо. Але це неправда, і слава Богу. Ну, є якісь речі, які дуже трудно об'яснити з точки зору раціонального, а от якраз такі некоторі речі дуже легко об'яснити. Наприклад, той факт, що Йозеф Блаттер боїться покидати Швейцарію. Йозеф Блаттер заявив, який де-факто продолжает возглавлять ФИФА, а де юре уже нет. Он заявил, что не планирует покидать территорию страны, мол, как только он выйдет из Швейцарии, его могут арестовать и выдать американским властям. На самом деле, к Блаттеру очень много вопросов у американского правосудия, в том числе, в первую очередь, по поводу коррупционных скандалов и по поводу коррупционного присуждения разным странам права на проведение чемпионата мира, например, по футболу. Вот. И все как бы с нетерпением следят, чем же закончится это все расследование и будут ли предъявлены Блаттеру какие-то серьезные обвинения или просто ограничится его отставкой. Да.
Ну, достаточно забавная новость про Блаттера, я вам расскажу другое. И всякие поединки бывают в мире. Если вы сражаетесь с помощью погрузчиков, вас могут наказать. Ну, если вам заранее не оплатили все это удовольствие. Смотрите видео. Все это происходит в Ростове-на-Дону. А двое водителей-погрузчиков устроили себе настоящую войнушку с помощью техники. История получила большой резонанс, дошла до руководства района и города, и в итоге находчивые буяны уволены. Это так, знаешь, автоботы и десептиконы. Да. На самом деле, я бы за такое зрелище премировал, сделал бы это одной из услуг, предоставляемых фирмой. Знаешь, бои роботов, собирается весь Ростов-на-Дону, Янукович пришел. Это с моей, совсем как мы и старались, дрались. Ну, спочатку хлопчики граються маленькими машинками, хоть хлопчики підростають, дурість залишається, вони починають гратися трошки більше машинками. Куколки появляються. Куколки, да, в дівчаток машинки, солдатики, да, якось там так в цих анекдотах. Куколка, розкажи нам щось. В мене є така наступна дурість, але, як на мене, така трошки печальна і сумна дурість. Чудеса невиданої щедрості. В окупованій Макеївці продають гнилі банани. Ну, здавалося б це. Ну, зрозуміла ситуація, іноді таке трапляється в інших містах, в інших магазинах. Але там ціни були насправді просто нереальні. Подивіться, 25 гривень, ось такі коштують там банани. Це правда. Кстати, це перший республіканський супермаркет. Я, кстати, слышав, що двухлітрова бутылка кока-коли, її ціна може доходити до 80 гривень, тому що для того, чтобы доставить эту кока-колу, нужно как раз таки через блокпосты, взятки, и в итоге, и контрабанды поступившие. В этих условиях по-прежнему кому-то нужна кока-кола, да? Я тебе больше хочу сказать, в этих условиях кому-то нужно пиво, оно вообще под 60-70 гривен, двухлитровая баклажка. Сумно, на самом деле. И тем не менее, несмотря на подобные проявления объективной реальности, обожание Путина в пророссийско настроенной части нашего континента растет. Жительница Воронежа назвала сына Торпут. Это не просто так имя, это торжество Путина. Женщина назвала так ребенка, потому что считает, что Путин тот единственный, который может спасти Россию. Сразу вспоминаются традиционные коммунистические имена типа Дездраперма, там, да здравствует 1 мая. Отличная версия в одном из комментариев была, что давайте детей в России сразу называть Капут, капитал Путина. Тоже красиво будет. Шутки шутками. Ну, якщо це дурощі, то давайте ми віддамо зараз уже слово таким професіоналам в дурощі хорошому змісті цього слова. Чиновники-корупціонери. Що то за така чорна діра, яка просто поглинає хабарників з України? І хто покриває ці нереальні і незрозумілі зникнення нечесних хабарників? Дивіться прямо зараз. Топ-дурощі від наших колег з програми «Дістало». Увага на екран. Люди все обозленные. Вы совершенно Поэтому правы. Желательно, в принципе, скажу кощунственную вещь, желательно и Вашингтону, Брюсселю, Киеву и Москве, чтобы война продолжалась, чтобы они убили друг друга. Москве. Экстремисты. Що у Путіна в голові, у Жириновського на язиці. Неформальний рупор Кремля нарешті озвучив те, про що в Росії мовчали вже давно. Кожен найманець, який їде на Донбас, повинен усвідомлювати, що це дорога в один кінець. На батьківщині його не чекають та зрадіють, якщо він назавжди лишиться в донецьких степах. У Москві прекрасно розуміють, що кримінальний відбиток Новоросії – це на все життя. І його місце не в столиці імперії, а там, де вона старанно прищеплює «русський мір». України замало. Російська прокуратура заходилася перевіряти, чи законно країни Балтії отримали незалежність. Відверто дурну затею обсміяли європейські політики. У Вільнюсі запропонували російським прокурорам перевірити, чи дійсно земля обертається навколо сонця. А в Ризі натякнули, що своїми діями Путін підриває власну легітимність. Адже Росія вийшла зі складу СРСР у той же спосіб, що й балтійські сусіди. Чи дотримали у Москві усіх формальностей, коли здихали світ Золотої Орди? Питання риторичне. Не ділом, а словом, напередодні свого звільнення скандальний міністр екології Ігор Шевченко погрожував через соціальні мережі викривальними статтями про корупцію в уряді Арсенія Яценюка. Ніяк не міг вирішити, чи публікувати їх у «Нью-Йорк Таймс» чи «Wall Street Journal». Але схоже, що справа обмежилась викривальним листом до президента. У ньому винуватець чартерного скандалу виставив себе янголом та попросив прибрати з посад команду прем'єра. Чому замість статей та відкритих листів чесний чиновник не написав заяву до прокуратури із конкретними фактами корупційних діянь високопосадовців та не надав їм розголосу через ЗМІ. Країна повинна знати героїв підкилимного дерибану.
Україна – це чорна діра, в якій безслідно зникають корупціонери. Естафету Сергія Клюєва перейняв екс-голова Київського апеляційного суду Антон Чернушенко. Усе відбувалося за вітчизняними канонами. Незаперечні докази, гучні звинувачення, грандіозні обшуки. І лише за тиждень подання прокуратури та дозвіл парламенту на арешт. Одіозному судді цього часу вистачило з головою, аби не лише сходити до стоматолога та скупитися в супермаркеті, але й спокійно зібрати речі, обрати зручні квитки та залишити країну. Місце знаходження невловимого Чернушенка прокуратура знає, але вперто мовчить. Українські силовики – найгуманніші в світі для тих, у кого гаманці тугі. Хто наступний? Ну, а більше цікавих сюжетів програми «Дістало» дивіться щопонеділка о 20.20 на ІСТІ. Є ще одна новость, така ратюся інформаційна, яку вам потрібно знати, це те, що угольні шахти Янукович таки вернув государство. Так. В цьому випадку з такою ініціативою виступив глава Донецької воєнно-гражданської адміністрації Павел Джебрівський. Він напомнив, що шахти по времена правління Януковича найбільш привлекательні достались його сину Олександру Януковичу, того, якого ще називали Саш Стоматолог. Тот оформив їх на корпорацію Мака и сопутствующие фирмы. Ну и вот сейчас, соответственно, перед правоохранителями стоит задача незаконно приватизированные у государственных объектов вернуть так в госсобственность. Так это прекрасная новина, бо зробили себе цю дійну корову в бігах, а все еще это її... настолько хорошая новость, что я даже не знаю, чем сейчас Антон будет ее перебивать. Неважно, чем я буду перебивать, главное, кофеечку мне сейчас организуется, потому что произношу волшебную фразу «Нескафе бодрит с утра». Нескафе классик заряжает энергией с самого утра. Потереть чайник, и я как джин такой, да. Чик, три желания. Время нынче такое. На авто многим не хватает, но можно купить скейт. Называется скейт One Wheel, оснащен всего одним большим колесом. Экономия на покрышках вместо четырех маленьких. И очень устойчив, класс. Заметьте. Работает от электрического заряда. Одной зарядки хватает на 8 километров. Разгоняется на 22 километра в час. Можете ехать даже по лесу. В общем, очень удобная штука. Надо брать. Паш, будешь на работу ездить? А скейт? Скейт? На этом скейте. На этом скейте. А вдруг я упаду? А в этом смысл? А, ну то есть ты мне для этого его предлагаешь? Сколько кошты? Ну, у меня звучание. Ну, там проект, поэтому там с окончательной ценой нет. Но как только, я сразу тебе письмо. Вот Юлька есть. И Юлька такая на каблуках, красивая. Мы на Юльке поэкспериментируем, а потом решим, насколько это вообще безопасно. Да. Ты сейчас, я тебе потом твою фразу объясню. А, Рад, хватит песен. Вокалиста группы Blur унесли со сцены после отказа закончить концерт. Ох, весь интернет обсуждает. Человек настолько распелся, что не мог остановиться. Полиция уносила со сцены. Говорит, хватит. Он несколько часов выступал. И люди ему говорят, знаете, ну пора заканчивать, там уже следующий выступающий приехал. Я так бачу, концерт был хороший, если уже вокалисту кажут, что бегать со сцены уже достаточно. Ну, увлекся человек. Лепцев уже начал петь. Владимирский Централ. А что бы еще сейчас петь? А я вот по российскому радио слушал, да? Я в машине ехал, голуби летят над нашей зоной. Я взял на руки унесли. Пацаны, вы ничего не подумайте, это просто охрана. Никаких отношений показывает он жестами. У вас все? Тоді я скажу, тому що в мене насправді дуже важливо. Не якісь там хіхоньки-хахоньки, які от ви зараз про які розказували. Друзі, якщо ви збираєтеся у відпустку, то вам необхідно просто знати про те, що насправді поліцейські можуть не лише допомагати громадянам, вони ще можуть їх і грабувати, особливо якщо це взагалі такі шахраї, які просто переодяглися у спеціальну форму. Так ось, найбільше і найлегше їм саме якимось чином обманути звичайних туристів. Так тож, наш Олексій Кобзар вирішив цю тему дослідити, і він зараз вас навчить таким дуже простим хитрощам, як же себе от не дати вести в оману, не дати себе пограбувати. Увага на екран. Шахраї з'являються усюди, де тільки можна розжитися дармовими грішми. Найпопулярніше місце роботи злодіїв – курортні країни та міста під час відпусток. Тож, вирушаючи за кордон, втрачати пильність не можна ані на хвилинку. А якщо ви все ж таки стали жертвою аферистів, обов'язково одразу звертайтесь по допомогу до місцевої поліції. Та треба добряче подумати, кому довіряти можна, а кому – ні. Адже нерідко шахраї діють, одягнувшись у форму представників правоохоронних органів. І сьогодні про найрезонансніші шахрайські схеми, у яких задіяні псевдополіцейські.
Нерідко, вирушаючи у чужу країну, туристи не знають не тільки місцевих законів. Інколи вони не знають навіть найпотрібнішого – іноземної мови. Саме завдяки цьому передкіша Хрей навчились обдурювати необачних туристів. Одягнувши поліцейську форму, до відпочивальника підходить аферист, просить пред'явити документи та починає розігрувати виставу. Мовляв, у паспорті не вистачає якогось штампу, або ж запевняє, що саме у цьому місці ходити заборонено та погрожує великим штрафом або навіть арештом. Турист, побоюючись представників влади, пропонує владнати все мирним шляхом та віддає злодію кілька банкнот з гаманця. Та це ще квіточки. Уявіть ситуацію. До відпочивальника у людному місці за кордоном підходить людина та просить виконати одне звичайне прохання – сфотографувати на фоні будь-чого. І от якщо турист погоджується, неодмінно опиняється на гачку у злодіїв. Одразу з'являються посібники у поліцейському обмундируванні та пояснюють, що відбувається операція з захоплення особливо небезпечного злочинця-наркоторговця. Під предлогом того, що турист може бути співучасником злочину, вилучають у жертви документи та гроші, та змушують підписати начебто підписку про невиїзд. Як виявляється згодом, підписка – це звичайний папірець, а ролі полісменів виконували талановиті шахраї. Гроші у подібній ситуації повернути майже неможливо, адже майже точно, що через стрес та хвилювання жертва не встигла запам'ятати прикмети аферистів. Якщо у закордонній країні поліцейські звинувачують вас у незрозумілих порушеннях, спробуйте привернути увагу оточуючих, а можливо й реальних полісменів, або ж просто попросіть відвести вас у відділення. Зазвичай вже на цьому етапі аферисти розуміють, що розвести вас їм не вдасться. Та ці поради можливі тільки у місцях масового скупчення людей. Якщо із псевдопредставником поліції ви зустрілись сам на сам у темному провулку, краще не вести довгих перемовин, а віддати все, що від вас просять. Адже життя та здоров'я дорожче за гроші. У наступній схемі поліцейські виступають у ролі посібників-шахраїв. Їхня мета – відволікати увагу жертви. Місце дії – аеропорти та інші місця, де встановлені металошукачі. За правилами, перед проходженням контролю магнітними рамками треба викласти усе з кишень та сумок. І от коли жертва виконала цей пункт, біля металошукача з'являються поліцейські, що проходять без черги, створюючи штучну метушню. Все триває усього кілька миттєвостей, але цього часу злодіям вдосталь, аби непомітно вкрасти усі коштовні речі, що турист виклав на стойку біля металошукача. Тож, вирушаючи на відпочинок за кордон, будьте особливо пильними та уважними. Щасти вам та шаленої відпустки! Друзья, есть еще одна новость, которая вызвала бурю эмоций в Твиттере. И на самом деле в этой студии это пост, который отправил Михаил Саакашвили в социальную сеть Твиттер. Вот посмотрите, вот покажите нам ее крупно. Вот, ну, вот такие себе... Запятая. Это в общем, наверное, судя по всему, случайно она была сделана. Но посмотрите, у нее 384 ретвита. 156 раз ее добавили в избранное. То есть это, знаешь, то есть... Новый тренд. Все такие сидят. А что хотел сказать автор? Это, наверное, часть его сущего, вот этот литературный постмодернизм, выраженный через вот эти вот знаки препинания, обозначающими задание. Я на самом деле представляю, что будет, если, например, Михаил Саакашвили случайно троеточие поставит. Да там сразу явки с повинной такие. Не надо, пожалуйста. Ну, в общем, да. Шутки шутками. В соцсети очень активно обсуждается важная новость. Войной на Донбассе руководят российские генералы. Не то чтобы, ну, совсем новость, но интересно к обсуждению. Стало известно, что новые доказательства этому украинские спецслужбы направили в Вашингтон в досье имена 5 российских генералов, которые принимают участие в боевых действиях на территории Донецкой и Луганской областей. Генерал-майор Кузовлев командует российскими регулярными войсками в районе Луганска. Генерал-майор Цеков руководит 2-й бригадой народной милиции, самопровозглашенной ЛНР. Министром госбезопасности самопровозглашенной ЛНР в досье называется генерал-майор Шадрин. Командиром 1-й армии сил Новороссии в Донецке указан генерал-майор Солочук. Координацией российских военных в Донецкой области занимается генерал-майор Завизион. Традиционная русская фамилия. В Минобороны России, понятное дело, все отрицают. Посмотрим, как будет развиваться событие. Но если это правда, и то, если действительно отправлены доказательства, то ой, мы ждем новую волну санкций. Ну, тем более, что на самом деле туча сгущается, потому что, вспомните, сперва вот эти аресты российского имущества по делу ЮКОСа, по решению Гаагского арбитража. Затем все приближающиеся сроки, когда будут обнародованы официальные результаты расследования по поводу крушения Боинга на Донбассе.
власти и перспективы созыва международного трибунала по этой теме. Ну и вот, кроме того, на самом деле, все более растущее количество доказательств в пользу того, что Россия является стороной конфликта на Донбассе, который в том числе публикуют и западные источники. Я думаю, что все это, конечно, в Кремле особенного оптимизма не вызывает. Ось наостанок, залишається декілька хвилин, також вам хочу розказати важливу, як на мене, інформацію про те, що президент Порошенко відмінив прокурорську недоторканність. Такі рішення він прийняв після того резонансного обшуку в Генпрокуратурі, коли співробітники СБУ затримали першого замглави слідственного управління Генеральної прокуратури Володимира Шапакіна та зампрокурора Київської області Олександра Корінця. При затриманні чиновників було виявлено в загальній вже складності біля 500 тисяч доларів, також там якісь були цінні папери, були там коштовне каміння і все інше. Ну і от тепер Порошенко вимагає таких рішучих дій в боротьбі з корупцією. Там вообще интересная история получилась, потому что Давид Саквар-Лиза, который вот замгенпрокурора, он рассказал, что к нему обратился киевский бизнесмен. Заявил, что от него требуют огромную взятку за право добычи песка там в Киевской области. Так. В общем, сказал, что ее крышует прокурор. Но при этом сказал, что прокуроры ему сказали, что ты, мол, даже правоохранительным не обращайся, потому что у нас крыша в самой генпрокуратуре. Mm-hmm. В итоге Саквар-Лиза штурмовал генпрокуратуру с Альфой. И, помимо, собственно, вот киевских областных прокуроров, был задержан еще один из руководителей следственного аппарата Генпрокуратуры. И как раз таки вот после всех этих резонансных задержаний, по большому счету, на самой верхушке вот этой всей правоохранительной системы и поступило это резонансное и громкое заявление украинского гаранта. Я тебе скажу буквально наостанок. Для мене головне, щоб от, якщо от ці от всі люди, вони просто понесли відповідальність. Они уехали в отпуск. Але кудись там зникли, як це от уже трапляється. Ничего не заканчивается, все только начинается и продолжается. Мы к вам еще вернемся. А сейчас вот. Например. В большом городе не спит, чего и вам желаю, друзья. Друзья, наша троица вновь троица. И до этого мы превратились в трио, потому что к нам вернулась очаровательная, непревзойденная Юлия Зари из отпуска. Боже, ну я счастлива людина. С красивой девушкой оно лучше. Ладно, теперь поехали. Важная новость из соцсети. В Днепропетровске нашли тайник с противотанковыми минами. Они были спрятаны в Днепре под водой в районе грузового порта. Вы давайте сейчас посмотрите видео. Оно у нас есть. Вот их достают из воды. Правоохранители пытаются выяснить, кто сделал подводный тайник возле важного объекта инфраструктуры. Надеемся, действительно, что хозяев такого сюрприза найдут и, возможно, немножечко накажут. Слушайте, но это же не какие-то там гранаты, або какая-то там стрелковая сброя. Это противотанковые. Это реально был взрыв достаточно сильный. Надо проверить их, найти, узнать, какие сюрпризы еще подготовлены. История ведь в том, что, понимаете, ведь только ленивый уже не говорил, что с момента начала АТО огромное количество оружия было вывезено, в том числе с линии фронта, внутрь страны. И многие люди, даже просто фронтовики, как бы, могут быть, могли бы возить там, в том числе, оружие, а не только обязательно предполагаемые террористы. Подивимося. Друзі, я вам хочу показати фотографію дня, а все тому, що її просто дуже активно постять, перепощують, активно коментують. Давайте от повністю покажіть. Ага, дякую. Ну, насправді, це Путін без фотошопу. Саме така фотографія просто взірвала інтернет. Як пишуть в соцмережах, отекший, кашляючись, печеночними п'ятнами на лице, з внешнім відео, ну, таке все інше. Ну, насправді, от, мовляв, пишуть, саме так він виглядає, а всі от інші фотографії, це просто його від фотошопу. Неудачний ракурс, неудачний світ, кого угодно я можна так сфотографувати. Я скажу так, в мене моїх таких фотографій багато, де, звичайно, без нормального поэтому, світла деле, і всього іншого. Не спішите злорадствовать, коли хтось показує неудачні фотографії і говорить, що ой-ой-ой, ужас, ужас, чому ужас. Чому вам це розказала, показала? Ну, тому що це дуже активно все в соцмережах говорить. То, що Путін чудовище, не залежить від його фотографій. Давайте так. Кстати, я знаю некоторых чудовищ, которые в жизни такими лапушками были. Что ты на меня смотришь? А потом, ты понимаешь, через 3 месяца, когда ты с ней общаешься, это такое начинается, сам такий зрозумів. О,
Спасибо за новую порцию слухов. Друзья. Кстати, вот что активно обсуждается в социальных сетях, это не только слухи, так это еще и новая патрульная служба и эйфория, вокруг которой бьет на самом деле все рекорды. Но что будет, когда запал вот этот вот ожидание пройдет? Смогут ли патрульные оправдать ожидания общества? Будем об этом говорить с нашим гостем Александром Бончуком, экспертом Центра политико-правовых реформ. Совсем скоро в этой студии. Буквально за несколько хвилин, так. Буквально за несколько минут. Через несколько минут. Друзья, ну, опять-таки, равно как мы анонсировали в прошлом блоке, еще один сюжет, который мы считаем чрезвычайно важным и чрезвычайно актуальным. Это история о том, что Кремль больше не посылает на Донбасс своих военных. Но, тем не менее, для пополнения так называемых армий, так называемых народных республик, в большой стране всегда найдется живая сила, и качество тут иногда бывает второстепеннее количество. Кто воюет на Донбассе и какими российские наемники возвращаются на родину, об этом знают наши коллеги из программы «Гражданская оборона». Им слова. Хоть власти России и называют приехавших из России боевиков добровольцами и свое участие отрицают, это не мешает им активно поставлять на учения военную технику. Также РФ принимает непосредственное участие в выпускных экзаменах террористов. Навчання відповідно проводить в масштабах уже цих підрозділів найманців, але буває моделюють ситуацію і з Збройними силами Російської Федерації, які знаходяться за місцями дислокації цього полігону. Руководят базами кадровые российские военные. По документам они проходят как наблюдатели. Есть, скажем так, ряд должностных лиц Генерального штаба Российской Федерации, которые постоянно работают на Донбассе. Они числятся в роли советников при вожачках ДНР и ЛНР. Год войны изрядно вымотал российскую армию, да и человеческие ресурсы не безграничны. Боевиков, да, не хватает. Тех, кто готов держать в руках оружие и стрелять в своих братьев. Таких не хватает. Дело в том, что уже вся романтика пропала. И после сражений июля-августе уже всем стало ясно, что там нет никакого народного восстания, что это просто российско-украинская война. Если раньше в Академии будущих террористов набирали преимущественно людей с боевым опытом, сейчас количество стало важнее, чем качество. Да и какая разница, ведь для наемников в этой войне Кремль отвел незавидную роль пушечного мяса. То есть набирают уже, видно, ресурс заканчивается, набирают, в общем-то, кого могут, кто только изъявляет желание. Такой подход дал свои плоды. Для РФ крайне негативные. И зараз возникают протиріччя навіть між російськими збройними силами, які там є, між представниками бойових структур ДНР, ЛНР і між козаками. Навіть між ними йде війна. Как бы ни старались российские военные инструкторы создать армию для Новороссии, сейчас она пригодна только для красивой картинки на Life News. На деле это сборище разношерстных убийц, совсем не похожее на армию. Все пьют, огромное развитие наркомании. Это правда. То есть мы, если все хотят увидеть лакированную картинку, ну, она не лакирована. Неэффективная подготовка, разборки между собой, убийства своих же и, конечно, грабежи. Вот лицо российских наемников. Научив строить русский мир такими методами, Кремль сыграл злую шутку со своим же народом. Ведь рано или поздно русский мир вернется домой, в Россию. Больше сюжетов программы «Гражданская оборона» смотрите каждый вторник в 20:20 на СТВ. Ну а в соцмережах люди обурюються чим? Тим, що так звана ЛНР оголосила про дату місцевих виборів 1 листопада 2015 року. Навіть вже пообіцяли створити всі умови для роботи міжнародних спостерігачів. Нагадаю, що вибори так званих ДНР були призначені на 18 жовтня. Ну, ніяких міжнародних наблюдателів, судя по всьому, не буде, тому що коли ДНР заявляла о тому, що вони будуть проводити вибори 18 октября, всі международные институции, включая официальный Вашингтон и официальный Брюссель, заявили о том, что вот это все вредит мирному процессу, потому что все выборы должны проходить под контролем Киева и в рамках украинского законодательства. А вот эта вот односторонняя такая инициатива, это на самом деле попытка уйти от ответственности, не более чем. Втекти от відповідальності и все ж таки продолжать вот этот конфликт для того, чтобы он был постоянно там. Не очень нравится. Вот. Дальше поехали, друзья. Соцсети возбуждены. И я их понимаю. Инстаграм новоиспеченной полицейской Людмилы Милевич теперь во главе всех обсуждений. Девушка выкладывает на страничке фотографии повседневной жизни. За рулем Мерседеса, на отдыхе, в одежде достаточно хорошо скроенной по фигуре. Откройте фотографии. Так, вот.
Сумки достаточно хороших фирм, говорят. Обеды это, судя по всему, опять же, бутербродами с красной икрой заинтересованно обсуждает соцсеть. Социальные сети обсуждают вообще, насколько возможно подобную жизнь вести на ровную зарплату полицейского. Но я вот заговариваюсь, глядя на фотографии, я не про зарплату. Давайте буду говорить я не заговорю. Хороша. Подобається, вона прекрасна. Оглядає прекрасна. Арешти розписані на місяць вперед. Друзі, я взагалі вважаю, що любые, коли, знаєте, у дівчинки фігура лучше, ніж у вас, це не значит, що вона як неподобающим образом себе ведет. Если она ведет, может себе позволить ездить на хороших мерседесах, это в том числе может означать, что у нее просто не будет стимула брать взятки, там, например, с бабушек, которая торгует морковкой возле станции метро. Не может быть богатый человек, або богатый какие-то шанувальники, тому все нормально. Не кулаки, пальцы крестные, в том числе за Людмилу Милевич, а все ханжи могут идти, сами знают куда. Зато она точно догонит преступника, потому что я видел вот этих вот, знаешь, остановись, я умру уже так. Между прочим, друзья, мы в этой программе не исключение. Мы тоже восторгаемся новой патрульной службой, и у нас очень большой кредит доверия к этой организации. Уже, получается, несколько дней прошло с того момента, как новая патрульная приняли присягу, и ожидания эйфории в обществе, она как бы не смолкает. Люди делают селфи, пишут о том, как ведут себя новые патрульные. И мы просто решили таким чином, знаете, собрать несколько таких вот показовых историй, вот из того, что, как люди обговорили вот нову патрульну службу в соцмережах. Ось перше, покажіть мені фотографію. Ось як от люди говорять у соцмережах поліцію. Вперше за дуже-дуже багато років у мене не було відчуття, що ось саме цих правоохоронців варто побоюватися і триматися від них подалі, ніж від, ну, як від гопників. Тому от, шановні хлопці, з нової патрульної служби, бажаємо вам там цього найкращого, ви молодці, от тримаємо за вас кулаки. Є така історія. Ось. Второй скрин мені дуже подобався. Ключем. Таксист рассказывал, что его трижды за ночь останавливали по причине неработающей лампы в одном из габаритов. Правильная протокольная беседа, цель которой подчеркнуть необходимость починить неисправную деталь. В общем, впервые захотелось подойти к полицейскому, поблагодарить, что он есть. Вот это уже реально позитивное изменение. Если люди начнут уважать полицию, это хорошо. Кстати, Антоха, меня вот, например, зацепил третья история. Это то, что человек рассказывает, что у него от работы до дома 10 километров, и он за это... 14 километров, и по этой дороге он встретил 10 экипажей новой полиции. И он пишет, что у нарушителей нет шансов. Кстати, основатели патрульной службы объясняли, почему патрульные все время ездят с включенными проблесковыми маячками. Они говорят, что если демонстрировать гражданам, что полиция рядом, что она вот постоянно находится на патрулировании, то, в принципе, по статистике даже снижается количество преступлений, потому что потенциальные злоумышленники постоянно ощущают присутствие полицейских рядом. Друзья, ну, сможет ли полиция оправдать надежды у украинцев? Вообще, насколько велик тот кредит доверия, который наша страна готова выдать ребятам в новой форме? Мы об этом всем будем говорить с нашим гостем, экспертом Центра политико-правовых реформ. Ранку. У нас в гостях Александр Банчук. Александр, здравствуйте. Мы вас вітаємо, так уже багато. И мы говорим в нашей студии про новую патрульную службу. И загалом, это так вот активно палку обговорюють. Ось дивіться, президент поки що не підписав так закон про патрульну нову службу. Тобто, виходить, що по факту патрульна служба поза законом. Вона в межах закону, але закону про міліцію 90-го року, який ще був у РСР. Вони зараз у них документи, це рядові або там інші сержанти міліції. Тобто, але тільки автомобілі, нашивки, там у них це поліція. Просто хотілося зрозуміти, тобто які в них є повноваження, і які повноваження у них будуть, коли вже закон буде прийнято. Це можна довго розповідати, але насправді всі повноваження, які є в міліції наразі і були по закону про міліцію 90-го року, ті ж самі повноваження в них є. Набере чинність новий закон про національну поліцію. Тоді вони матимуть трішки більше і більш деталізовані повноваження застосування спеціальних засобів, вогнепальної зброї, перевірки документів, тому що там більш деталізовані правила в новому законі порівняно з законом про міліцію 90-го року. Тобто зараз це по закону про міліцію? Про міліцію, так. Тому юридично там проблем не повинно бути і немає, насправді. На любий закон вступає в силу після того, як його підпише президент, і закон буде опублікований в газеті «Урядовий кур'єр». А чому, условно говоря, там пенсію було підписано, то вже сьогодні вторник, а до сих пор там... Тому що насправді є редакційні речі, дуже багато насправді, тому що закон, багато правок було, було близько 580 в парламенті правок, деякі приймалися комітетом парламентським, деякі не приймалися, прямо в залі з голосу були правки, і тому потрібна велика робота редакційна. Я навіть не впевнений, що зараз цей текст підписаний навіть спікером, і ще навіть чи не перейшов до президента. І виключно час йде на те, щоб вичитати, бо ви розумієте, якщо помилки не можуть бути в законі, тобто закон повинен
повинен бути юридично і літературно грамотно вичитаний. Пане Олександре, ось та така загальна захопленість патрульною службою, так, вона ось в першу чергу, напевно, все ж таки показує той такий рівень довіри до них. А от що буде в разі, от коли вся ця ейфорія пройде, коли зрозуміють, що це ну не супергерої, а звичайні, от люди, так, звичайні працівники патрульної служби. Щоб не ну, тобто, саме початку не потрібно захоплюватись. Потрібно, щоб справді громадяни, на мій погляд, щоб зрозуміли, що ці патрульні – це не люди, це не інопланетяни. А це не люди з космосу, вони можуть помилятися, повірте мені. Я розумію, що це може бути, хоча мені також важко це, тому що я був в конкурсній комісії, яка відбирала, проводила співбесіди, і я енну кількість днів витратив на те, щоб, тому що я розумів, що я витрачаю свій час, але я готую для себе і для інших жителів міста і гостей столиці, тих, хто буде охороняти порядок. Але помилки можливі навіть при такому відборі. І насправді досвід також наразі кількох днів показує, що навіть є інституційні певні організаційні проблеми. Тому що патрульна приїжджає, наприклад, але вони не можуть далі проводити вже розслідування кримінальне, потрібно чекати оперативну слідчу групу. Оперативна слідча група – це озлоблені наразі хлопці, які там, в яких зарплата 2,5 тисяч гривень, і вони через час тільки приїжджають, наприклад. Mm-hmm. Да? І були такі випадки. Ці дуже швидко, 3-5 хвилин приїжджають на місце, все оформлюють, все, але повинні чекати оперативну слідчу групу. Ну, і такі, получается, дві структури в рамках закону о міліції, яка ще не відмінена, дійсно старе, та, і в рамках закону поліції. І це також громадяни повинні зрозуміти, що можуть, наприклад, затримує з усіма правилами одні, але вони перевозять у відділок міліції, де працюють ще люди, які не оновлений склад, і вони можуть по-іншому себе поводити. І тут може бути трішки проблема. Розумієте, справні дії. А простите, такий вопрос. Просто дуже багато в соцсетях обсуждають, пишуть по поводу цих двох розбитих служебних автомобілів. Не знаю цього, насправді. Що ж там произошло? Я не можу це. Кажуть, що бачив відповіді Артема Шевченка, да, хто там прес-служба, що насправді, ну, тобто, як і в кожній ситуації може бути, що це просто царапини на цьому бампері. Mm-hmm. Але більше я не знаю інформації насправді. Так, що... я надіялся від вас відповідь отримати. Ну, слушайте, це класичний... Ні, я не представник МВС. А класична історія про те, що, знаєте, от є дуже багато людей, які, ну, як в будь-якій ситуації ведуть себе як баба-яга, тобто ищуть якісь недостатки і так далі. Ну, от, знаєте, яка проблема хвилює мене? Дело в том, что в разных странах разное отношение к закону. И, например, в Греции нередко бытует такое ощущение, что вот не платить налоги – это, вот, например, чуть ли не какое-то достижение. Типа, ах, какой молодец он, как он как бы отналоговый. У нас так уж. Да. И у нас есть проблема с этими новыми полицейскими патрульными, потому что вот люди очень хотят как бы законности, но они сами не всегда готовы соблюдать все нюансы. И поэтому, например, вот это вот видео, там, когда патрульный уговаривает бабушку, которая занимается нелегальной торговлей, покинуть это место и прекратить совершать административное правонарушение, а бабушка кричит на весь город, и люди говорят, вот, с чего это они на бабушек как бы набросились и так далее. Но формально, это закон один для всех, и для бабушек, и для депутата, и для п'яного водителя, и для трезвого водителя. Ну, єдине, що можу сказати, розумієте, це наша, мабуть, риса слов'янська, українська, я не знаю, тобто вимагати дотримання правил інших, але самому там не завжди дотримуються цих правил. Але я просто сподіваюся, що насправді практика і тренінги, які проходили, дуже інтенсивні тренінги, якраз вчили тому, щоб справді патрульні змушували всіх дотримуватися правил. І якщо ось у них визначено, що ось це є правило, то незалежно від статусу, від хто там, чи це бабуся, чи це буде депутат, чи буде там, я не знаю, буде прокурор, щоб вони зупиняли і казали, ви порушили, ви випадку потреби затримували, оформляли протоколи і таке інше. Тобто це єдине, що їх... Чи надовго їх вистачить? Тут це вже інше питання. Але дуже важливо насправді всім на перших початках допомагати патрульним. Тобто розуміти, що це не інопланетяни. І саме, щоб ви зрозуміли, що вибраний цей час, тому що якщо б у вересні було, їм було б дуже важко. Зараз час, коли все-таки період відпусток, шкільних канікул, якраз цей час, півтора місяці, коли вони будуть... Фактично, ми розуміємо, на практиці вчитися. У них було теоретичне навчання в кабінетах,
на плацах, а зараз навчання буде фактично, ми розуміємо, що певним чином на нас. Так, друзья, спасибо вам большое, Александр. Вы знаете, из того, что вот как бы хочется главный вывод сделать, это очень здорово, когда вы все делаете селфи с новыми полицейскими. Это очень здорово, когда вы радуетесь тому, что люди в красивой форме, которые и эстетически выглядят просто принципиально хорошо, будут патрулировать наши улицы. Но просто помните, что закон один для всех. И для меня, и для Юли, и для Александра, и в том числе и для вас. Поэтому будьте готовы к тому, что если вы нарушите, то всем нам придется отвечать. Поэтому держим за ребят пальцы крестиком. Нагадаю, нашего гостя Олександр Бальчук, эксперт Центра политико-правовых реформ. Дякую вам. Да, друзья, в том числе в этой студии мы будем говорить совсем скоро о том, что список банков-банкротов пополнился новыми именами. И что делать людям, у которых в таких финансовых учреждениях депозиты. Совсем скоро будем говорить с заместителем распределителя фонда гарантирования вкладов Андреем Оленчиком. Ну, это уже будет после того, как будет реклама, пройдут факты, и утро в большом городе вернется к вам с новой интересной информацией. Спасибо нашим коллегам из программы «Факты». Действительно, совсем скоро будем говорить с нашим гостем о том, как быть тем людям, которые держали вклады в банках, которые были объявлены банкротами, у которых была изъята лицензия. Я расскажу про те, що в соцмережах дуже активно зараз обговорюють, і це насправді є дуже важливо. Уявіть собі, Російська Федерація вимагає від України оплатити борг за обслуговування військового літака, який здійснював секретний рейс під час Майдану. Крім того, там ще говорилося про те, що, мовляв, вони хочуть, щоб Україна оплатила і спецзасоби, якими розганявся сам Майдан. Суд постановив з української сторони взискати, як то кажуть, за поставку резинових куль, цитує, екіпіровки та шумові гранати для Беркута. Про це пише саме російське джерело. І вся ця історія про те, що Росія требує від України денег за обслуживание російського українського воєнного борту, який дважды в феврале 2014 года летал в Росію, это воспринимается сегодня как одно из доказательств того, что еще до бегства Януковича українські ВІП-чиновники начали ввозить какие-то свои ценности на территорию Российской Федерации. Рятували свои семьи, там вывозили там все еще и семьи. Я считаю, что нужно просто попросить фамилии, полный список ценностей. Там в Ростове есть человек, который, в принципе, мог бы все это заплатить. Все долги, благо денег, я думаю, что у него предостаточно, так, и вы все знаете его фамилию. Россия еще подтвердила тот факт, что она таки причастна до подій на Донбассе. Хиба ні? Нет, скорее это история про то, что люди, которые совсем недавно правили в Украину, изначально воспринимали ее как просто место работы, а планировали все свои ценности и награбленные вывозить на территорию Российской Федерации. Вот еще, кстати, одна новость, которая пришла к нам из Греции, которую правительство премьер-министра Алексиса Цирцаса, по сути, довело до банкротства и полного краха. Там накануне подал в отставку министр финансов Янус Варуфакис. Он заявил, что он уходит со своего поста, потому что европейские кредиторы отказываются иметь с ним дело и не хотят с ним обсуждать условия реструктуризации. И вот назначили даже его преемника, это некто Евклид Цакалотос. Но история-то в чем? История в том, что правительство популистов, которое отказалась соблюдать требования европейских кредиторов и возвращать долги Европейскому Союзу, вводить политику жесткой экономии, в том числе сокращать бюджетные расходы. Это история про то, что может случиться с страной, во главе которой будут люди, которые не владеют обычными экономической теорией. Алексис Ципрас, по сути, уничтожает ту Грецию, которую мы знали на протяжении последних 14 лет, с 2001 года, когда Греция стала частью Европейского Союза и зоны Шенгена. Точнее, зона Шенгена, она в 2001 году вступила именно в это объединение. В общем, новости из Греции – это прямой урок для Украины и украинских политиков, которые время от времени начинают заявлять в эфире разных ток-шоу, что нам нужно срочно повысить зарплаты, пенсии и требовать от Европейского Союза все больше, а обещать ему все меньше. Ну, знаете, у Греции свои проблемы, а мы продолжаем наслаждаться. В интернете все шумит и шумит. Один раз обращали внимание, но волна не стихает. Люди восхищены смелостью человека, который женился на крокодиле.
Причем по любви, потому что крокодил точно не беременный. Это жарт? Нет, на самом деле, мужчина из Южной Мексики женился на крокодиле. Невеста была в белоснежном платье, муж Джоэл Васкес Рохас трогательно целовал избранницу, когда их объявили мужем и женой. Ну, ответить невеста поцелуем не смогла, так как пасть перевязали, свадьбу гуляли всем городом. Но вообще традиция как бы связывать невесте рот, чтобы лишнего не сказала, иногда имеет смысл и в наших широтах. А инших крокодилов там не было? Другие крокодилы были, но они ловили букет. Слушай, ты что за дурость? На продолжение темы дурости у нас есть еще одна новость. Я зараз навіть і розкажу. Ти про Кашпировського хочеш сказати? Це називається нагадали козі смерть. Пам'ятаєте Анатолія Кашпировського? Так ось, його хочуть засудити за те, що він нелегально лікував людей. Нагадаю, Анатолій Кашпировський, він в 90-х просто там наробив галасу на радянському телебаченні, він проводив сеанси, де лікував людей навіюванням, або як він сам називав це все, установками. А, до речі, дайте нам відео, ну, щоб так нагадати собі Кашпировського, як він проводив. Ось він. Зробити установку, що коли наш сеанс закінчиться, то закінчиться реагування на ці внушення. Не стремітесь відключатися. Знаете, такая история, знаете, утренний эфир с Анатолием Кашпировским. Вот нас троих тут нет, тут есть такая голова Кашпировская, она такая: «Доброе утро! Подъем! Всем в хорошем настроении, срочно на работу!» Ви дивитесь, и вам подобається те, що ви дивитесь. Ні, ну, насправді історія в тому, що ось цей самий російський, ну, Роздравнадзор по Пермському краю, вони хочуть його оштрафувати на гривні, на 1500 гривень, це 4000 рублів, мовляв, от він це робив незаконно, дозволу у нього не було, і взагалі, що це за історія? З такими штрафами можна покупати абонемент і продовжать катати. По Пермскому краю. Ладно, еще есть и люди, которые зомбируют людей просто для того, чтобы набить карман. А есть люди, которые зомбируют людей для того, чтобы одни люди убивали других. Речь в том числе идет о российском телевидении. И знаете, российское телевидение такой самый такой небольшой себе барометр настроений Кремля. Еще недавно они называли украинскую власть хунтой, как бы тех украинских ВИПов не более чем как бы киевскими силовиками и так далее. Но время от времени риторика меняется, в том числе и риторика меняется в отношении так называемых ДНР, ЛНР. И что на самом деле происходит, какая эволюция происходит в российских медиа и чего хочет Кремль, об этом всем сегодня будут рассказывать наши коллеги из программы «Гражданская оборона», а прямо сейчас мы готовы показать такой небольшой анонс этой программы. Смотрите сегодня в «Гражданской обороне». Россия – мать или все-таки Украина? Почему бойовики путаются в показаниях? Вони зрозуміли, що без України ці території – це просто депресивні апендикси, які просто нікому не потрібні. Фашизм – та не настоящий. Как реальность Донбасса действует на российских добровольцев? И некоторые из них раскаялись и ушли оттуда. Симметричный ответ. Зачем нужна экономическая блокада оккупированного Донбасса? Большинство этих людей, они обработаны кремлевской пропагандой, они находятся в уверенности, что Украина делает все возможное для того, чтобы их убить. Униженные и обделенные. Почему щедрость Кремля не распространяется на граждан России? Ни одной машины не было. Ребята, клянусь боженькой, клянусь боженькой, клянусь боженькой, ни одной машины не было. Особенности национальной нетерпимости РФ. Чему учит российский национализм? А идея русского национализма «Россия для русских», она дуже штучно выглядит, она дико выглядит. Факты, свидетельства, доказательства. Все это сегодня, в 2020, в «Гражданской обороне». Ну, это то, что ждет вас вечером. А прямо сейчас мы будем говорить с гостем. Список банков-банкротов растет. Новые имена добавились. Более того, все больше финансовых учреждений переходит от стадии временной администрации к полной ликвидации. Самая большая проблема, что у многих людей в таких банках по-прежнему их сбережения. Как забрать свои депозиты? Мы продолжаем разговаривать с нашим гостем Андреем Оленчиком, заместителем директора-распорядителя фонда гарантирования вкладов. Пойдемте. Доброго ранка, пан Андрей. Доброго ранка. Рады вас снова видеть. Скажите, вот во время предыдущих эфиров мы подробно говорили о выплатах вкладчикам гарантированной суммы до 200 тысяч гривен. А вот напомните, вот есть ли у вкладчика возможность получить свой вклад, если у него было на счету более 200 тысяч гривен? Ну, закон передбачає такий механізм. Це не прямі гарантії, так, в межах суми відшкодування граничної, тобто на даний момент це 200 тисяч гривень. Це передбачає, що вже на стадії ліквідації
цей вкладник на суму, яка перевищує 200 тисяч гривень, бо 200 тисяч гривень може отримати просто як звичайний вкладник, як всі, так? А на ту суму, яка перевищує, він заявляє так звані кредиторські вимоги. Це робиться протягом перших 30 днів, тоді, коли вже розпочалася ліквідація. Відповідна заява там з документами, які підтверджують, що у нього є сума більша, ніж 200 тисяч. Це просто ті самі дані є і в банку, але просто для звірки, так? Для того, щоб потім не виникало недорозумінь. З приводу суми, так, яка повинна бути внесена в реєстр кредиторських вимог. От оця заява з цими документами, з копіями документів людини подається на адресу уповноваженої особи у відповідному банку неплатоспроможному. Акцептуються ці вимоги і таким чином ця людина стає кредитором четвертої черги. Ну а далі механізм власне полягає в тому, що всі активи, які ще залишалися в цьому банку, на жаль, в переважній більшості банків, треба визнати, їх не так багато, але всі активи, які є на балансі банку, формують так звану ліквідаційну масу. В процесі ліквідації поступово ці активи продаються. І по мірі того, як поступають якісь живі гроші, починають гаситися черга за чергою. Спочатку перші три, ну а потім, власне, черга доходить до кредиторів четвертої, так, черги. Ну і все залежить від того, насправді, скільки живих активів було в банку і скільки вистачить для того, щоб люди могли повернути. Тобто вкладникам, у яких є більше 200 тисяч гривень, їм треба написати заяву, підтвердити всі документи і очікати своєї тої черги. Вони також повинні отримати підтвердження, що дійсно підтвердження, їх кредиторські так. вимоги акцептовані і внесені в реєстр акцептованих вимог. Ну а далі, власне, чекати, зрозуміло. Яким чином буде здійснюватися реалізація активів. Якщо позвольте, я от недавно якраз таки читав о том, що на продажу активів от цих проблемних банків, в тому числі з аукціону, тобто больше всего и легче всего продаются, например, транспортные средства или компьютерная техника, а, например, земельные участки или там недвижимость, которая находилась в собственности банков, они уже продаются ну, по значительно более долгой и сложной там процедуре, и нередко люди не спешат. Вот с реализацией как раз-таки банковского имущества есть какие-то проблемы, которые бы заставили говорить о том, что вот до четвертой очереди может как бы время и очередь не дойти? Если говорить про технологию реализации, то мы намагаемся, чтобы власне, те, яким чином продаються активи, щоб цей механізм був максимально прозорим і ефективним. А певні, і, наприклад, зараз в основному активи продаються тільки на електронних торгах, де людині набагато простіше зорієнтуватися, там, чи фірмі, так, якісь підприємства, і мати можливість взяти участь у боротьбі так, за відповідний лот. Так що з точки зору алгоритму ми все, що можливо, зараз відпрацьовуємо, робимо, хоча багато що ми робимо вперше в цій країні. Така нам честь випала, так? Але проблема насправді в іншому, так? Ринок холодний, ринок не розігрітий. Тобто, безумовно, якщо мова йде про автомобілі чи щось подібне, так, то це продається легше. Є достатньо багато бажаючих, які готові купити такий вид активів. Ну, а, наприклад, коли мова йде про кредитний портфель, чи, скажімо, якусь спеціальну нерухомість, чи, наприклад, спеціальне банківське обладнання, то все складніше. І бажаючих поборотися за такий вид активів небагато, так? І в цьому основна проблема. Тому ми намагаємося продавати. Інше питання, що зараз в цілому в країні така ситуація, що продати не так-то просто. Принаймні, продати по розумних цінах, які дійсно дають шанс, наприклад, тим же кредиторам четвертої черги, тобто людям, яких вклади перевищують 200 тисяч, оскільки продати за безцінь можна, але в цьому випадку ці люди не отримують ні копійки. А як, наприклад, определяється мінімальна стартова ціна в рамках цього аукціону? Тобто, существує якась оцінка, і, наприклад, там автомобіль, який був у власності банку, там, наприклад, то есть... Там, не знаю, ему там, 3-4 года, такой-то пробег, такое-то состояние. То есть определяется какая-то минимальная ставка, и от нее как бы идет аукцион, или вообще как бы стартовых позиций никаких нету, и как бы торг начинается с нуля? У нас насправді є своя внутрішня методика, вона достатньо складна, зараз такі інші деталі вдаватися не будемо, тим більше, що там є свої особливості для кожного виду активів. Але в цілому, так, якщо по-простому так описати цей алгоритм, то всі активи перед тим, як виставатися на продаж, оцінюються суб'єктами оціночної діяльності. І, як правило, на старті, наприклад, для тих же автомобілів,
ми беремо оціночну вартість плюс 30%. На всякий випадок, раптом оцінка занижена, так? І з цієї суми стартуємо по продажах. Само собою, що якщо відповідний лот не продається, тоді вже в наступному раунді переговорів ми опускаємо на 10%, ще на 10%. Не спрацьовує, переоцінюємо. Це достатньо часто довгий такий процес. Ну, але іншого шляху немає. Ми повинні бути впевнені, що ми продаємо відповідний актив по справедливій ціні. Я должен вам замечание сделать, ну не замечание, а совет. Раз уж вы отлаживаете эту систему, загляну я на этот сайт по реализации. Например, по машинам нету дифференциации. Нельзя посмотреть, там, какого года, какая коробка передач. Надо полностью весь список пролистывать. Неудобненько. Критика приймається. Передам колегам, які безпосередньо займаються цим блоком. І взагалі, насправді, ми зверталися вже неодноразово через засоби масової інформації там, до професійної спільноти, там, тих же оцінщиків там, чи аудиторів. Та, в принципі, до всіх людей в цій країні. Будь ласка, відслідковуйте, як це все працює, і якщо бачите, що щось можна зробити краще, щось вдосконалити, власне, так, як зараз. Порадьте нам, ми постараємося швидко відреагувати. Давайте повернемося к темі денег і людей. Хорошо, что есть вы, хорошо, что есть система гарантирования вкладов, что происходит компенсация, но руководители банков, особенно коммерческих, скажем так, которые довели до этой ситуации, когда люди теряют деньги, они какую-то ответственность вообще несут, либо это, ну, не получилось, в другой раз лучше выйдет, и они создают следующий банк. Ну, это вопрос обывателей, вопрос мой, непрофессиональный. Это абсолютно нормальное питание. В будь-якій, скажем так, цивилизованной стране, если людина один раз не змогла, то більше на банківському ринку, як власнику чи топ-менеджеру, тут багато-багато років нічого не світить. Так? В нас в країні от, власне, такий підхід тільки починає зароджуватися. Був спеціально прийнятий так званий президентський закон, він набув чинності в березні, де передбачена достатньо жорстка система впливу на власників істотної участі колишніх банків і топ-менеджерів банків. Для того, щоб було не сильно повадно, так, так абсолютно привольно так, розпоряджатися тими активами, які є у банках до того, як вони визнаються неплатоспроможними. Взагалі, от, коли ми говоримо про те, які шанси насправді є у тих же фізичних осіб, вкладників, так, в яких сума вкладу перевищує 200 тисяч, я сказав, це все залежить від ліквідаційної маси. Але судіть самі, від банку до банку, звичайно, ситуація серйозно відрізняється, але в середньому, якщо подивитися по банках, які вже знаходяться в ліквідації, то оціночна вартість до балансу і вартості активів складає приблизно 20%. Там, насправді, є три фактори, які серйозно на це впливають. Чому таке колосальний такий розрив? Перше, безумовно, те, що у багатьох банків теж питома вага там відрізняється в залежності від специфіки банку, від того, в яких регіонах він там реально розвивав свою бізнес-активність. Але, безумовно, перший фактор – це активи в зоні АТО і в Криму. Я думаю, тут коментувати особливо нічого не треба. Друге – загальний спад ділової активності в країні. І, само собою, багато підприємств, скажімо, просто не в стані нормально обслуговувати ті кредити, які вони брали. Те ж саме стосується і серйозних таких пластів, так, чи категорії фізичних осіб. Але і третій фактор, який не менш суттєвий. Це, власне, те, про що ми зараз говоримо, це вимивання активів, якщо так можна сказати по просто народному. Особливо в останній там, період перед тим, як банк передається нам, бо вже очевидно. Не доставайся вже нікому. Да, вимивання активів з боку власників істотної участі і топів. Я вам скажу, що на даний момент ми попадали вже десятки заяв у правоохоронні органи з цього приводу. І повірте, там суми наших претензій і оцінки от збитків, які були внесені такими діями з боку цих людей, вимірюються десятками мільярдів. Якщо нам вдасться хоча б частину цих грошей повернути, але це залежить уже не стільки від нас, скільки від правоохоронних органів і від судової системи, я думаю, що у вкладників, наприклад, понад 200 тисяч кредиторів 4-ї черги, де не тільки одних, і юридично всіх буде набагато більше шансів. Дякую вам большое за ваш візит. Напомню, що тут був Андрій Оленчик, заступник, заместитель директора розпорядителя фонду гарантування вкладів. Павел. Да, друзья, в продолжении реклама «Факты», друзья, и мы возвращаемся в эту студию совсем скоро. Оставайтесь с нами. Дякую.
Дякуємо фактам, дякуємо Юлії Сенник. Так, насправді, президент Петро Порошенко відмінив прокурорську недоторканність. Такі рішення він прийняв після того резонансного обшуку в Генпрокуратурі. Тоді співробітники СБУ затримали першого замглави слідчого управління Генеральної прокуратури Володимира Шапакіна та зампрокурора Київської області Олександра Корніця. При затриманні у чиновників було виявлено в загальній складності біля 500 тисяч доларів. Також там були цінні папери, були діаманти. І от, ну, тепер, власне, Порошенко вимагає таких рішучих дій в боротьбі з корупцією. Але, як на мене, основне в цьому, аби ось всі ці персонажі, вони з'явилися на лаві підсудних і все ж таки були покарані за те, що за всі ці дії. Це основне. Кстати, надо отдать должное Давиду Сахварлизе, который замгенпрокурора, который, собственно, и руководил этой всей операцией. И, ну что, остается поаплодировать. Друзья, еще одна новость, которая как раз-таки никаких желаний аплодисментами разражаться не вызывает. Это новость о том, что на Донбассе руководят напрямую такие российские генералы. Украинские спецслужбы отправили в Вашингтон новые данные и досье, в котором содержатся имена 5 российских генералов, которые принимают участие в боевых действиях на территории Донецкой и Луганской областей. Так. В частности, это генерал-майор Кузовлев, генерал-майор Цеков, министр госбезопасности, самопровозглашенный ЛНР, в досье называется генерал-майор Шадрин, потом также генерал-майор Солочук, ну и координацией российских военных в Донецкой области занимается, по данным СБУ, генерал-майор Завизьон. Ну, в Минобороны России, понятное дело, все отрицают, говорит, что это все фейки и так далее, но я повторюсь, история о том, что Россия является стороной конфликта на Донбассе, она может становиться под вопросом только внутри самой России, для всего остального мира, это как бы секрет Полишинеля, так называемый. Тому, то справа, тому эти факты все потребны народу, чтобы знали не лише Вашингтон про це, абсолютно все. Друзья, еще одно такое небольшое дополнение. Если у вас есть тема, которыми вы бы хотели с нами поделиться, или предложение по гостям, то милости просим наши почтовые ящики на Укрнет. Мы вам сейчас покажем мой почтовый ящик, куда вы можете присылать свои письма. У меня теж таки, я про него завтра вам расскажу. Да, тому все пропозиции, все запитания, все нам отсылайте. Но Антон уже подмигивает нам не одним глазом, а двумя, потому что ему тоже есть что добавить. Тебе слово, Тош. Шлите нам на почтовые ящики информацию. Например, нам интересно знать, сколько вы можете за 10 минут съесть хот-догов. Вдруг вы новый чемпион. Вот, американец за 10 минут съел 62 хот-дога. Его зовут Мэтт Стоуни, и этим поступком он сдвинул с пьедестала бывшего чемпиона, который был лучшим в поедании хот-догов уже 8 лет, и получил 10 тысяч долларов. То есть и покушал, и денежку получил. Вот бы в каждом ресторане так. Я думаю, зараз усі лікарі, вони просто, я не знаю, їх просто б'є в якихось конвульсіях, тому що це настільки шкідливо для здоров'я. Да, нормально. Один раз в год можна. Чітміл вважається. Да, знаєш, любой культурист об'яснить. Друзья, Nescafe Classic заряджає енергією з самого утра, і це та енергія, яка дозволить вам продержатися цілий день і совершити багато правильних поступків, а не от этого, от об'єдалова устраивать. Слушай, ти говори, ти поправився? Ні, я спортом займався, я мастер спорту по поїданню хот-догів. Міжнародного класу, між прочим. А, друзья, є ще одна тема, яку ми б хотіли вам розказати. История о том, что в войне на Донбассе участвуют не только кадровые российские военнослужащие, но и люди, которые обучались специально для того, чтобы воевать против украинской армии. Откуда Кремль черпает пополнение для армии так называемых ДНР, ЛНР, как он их готовит, в этом разбирались наши коллеги из программы «Гражданской обороны». Им слово. Недавно террористические ДНР и ЛНР показали свою пресловутую армию из якобы бывших шахтеров и трактористов, которые подозрительно быстро переквалифицировались в танкистов, артиллеристов и даже спецназ. Выходят танки Т-72 первого отдельного танкового батальона. Глядя на эти стройные ряды, невольно задаешься вопросом, откуда их взялось так подозрительно много? Где и когда эти воины из народа научились, например, так слаженно маршировать? И что интереснее, управлять тяжелой артиллерией. А также стрелять из разнообразных видов оружия. Ответ давно знает каждый из нас. Никакие это не шахтеры-ополченцы, решившие поднимать с колен Новороссию, а профессиональные военные, кремлевские наемники. Человек приехал с России, он приехал помогать. Помогать убивать украинцев. Привет!
Создание таких универсальных солдат происходит в условиях строжайшей секретности. До недавнего времени крупнейшим полигоном для подготовки наемников была Ростовская область. Однако потребность в живой силе у боевиков постоянно растет. Пропорционально ей расширяется и количество тренировочных лагерей. Теперь они базируются в Белгородской, Московской, Рязанской, Псковской областях и Краснодарском крае. Недавно открылись новые центры подготовки в Крыму, Донецке и Луганске. Террористов готовят и на территории оккупированной Украины. Базами стали захваченные боевиками полигоны. Будущих наемников сортируют по профессии, специальности и военной подготовке. От этого зависит ход их дальнейшего обучения. Далі вони вже проходять, скажімо, моменти опробування психологічної підготовки, відповідно складають іспити з фізичної підготовки, якісь іспити, скажімо, з вогневої підготовки. Затем їх структурують в роти, батальйони і бригади, независимо від їх національності і бойових качеств. Вони доволі таки странний состав. Тобто, одне підрозділення може состояти в перемішку з місцевих бойовиків, із наймників. Уже сформированные составы отправляют на обучение по выбранной специальности. У россиян все это проходит в форсированном режиме, поэтому как раз на, скажем, полноценную качественную подготовку времени у них не остается. Курсы по обучению терроризму, по данным экспертов, длятся в среднем 2-3 недели. Максимальный срок подготовки – 3 месяца. Повітряно-десантних, повітряно-штурмових бригад, наприклад, танкистів, артилеристів, наводчиків, зв'язківців, особливо знавітні технікою. Но даже этого срока мало, чтобы адекватно подготовить специалиста. Потому что нормального даже мотострелка за 2 недели не подготовить. Гражданская оборона. Смотрите каждый вторник в 20:20 на СТВ. Важное. В соцсетях очень активно обсуждают. Министр внутренних дел Арсен Аваков уволил всех гаишников Донецкой области. 625 человек разом. Вместо них будут набирать новый полицейский патруль. Уволенные сотрудники уходят на переаттестацию. Их будут проверять на детекторе лжи. Всех, кого заподозрят во взяточничестве, сепаратизме, их уволят навсегда. Остальных будут готовить к новой службе в новой патрульной полиции. Сам Аваков называет эти увольнения, цитирую, процессом очищения от взяточников и паразитирующих на горе людском предателей в погонах. Ну, кроме пафоса, в принципе, новость достаточно хорошая, потому что приводить в порядок службу было давно пора. Так само же было сделано минулого тижня с Миколаевской милиции, да, правильно? Да, там сейчас функции ГАИ выполняет батальон «Миротворец», если не ошибаюсь. Кстати, друзья, на самом деле вот патрульная служба, которая заработала в конце прошлой недели, это главная топ-новость, наверное, не только для Киева и для Киевской области, но и для всей Украины, потому что, знаете, многие реформы, которые проходят в нашей стране, их очень сложно пощупать. Ну, как, например, обычному гражданину пощупать, например, систему электронных торгов, например, или систему госзакупок электронных, которые вводятся в стране. А вот, например, патрульная служба – это та самая история, которая доступна каждому и которая для всех олицетворяет реформы. И вот, например, Экос Гулазе рассказала о том, что сотрудники госавтоинспекции прежние, они уже более не имеют никаких полномочий. Если вы увидите их передвигающимися по городу, это просто передислоцирование, условно говоря, с базы на базу. Все функции ГАИ переданы патрульной службе, и именно от них сегодня зависит безопасность на дорогах. Кстати, не случайно они передвигаются все время с включенными проблесковыми маячками. Это такая себе демонстрация присутствия правоохранителей. По статистике, чем больше правоохранителей у вас с проблесковыми маячками на улицах, тем меньше у преступников, ну, как бы, соблазн совершить правонарушение. Но... Паша, хватит петь. Вот вокалист группы Blur тоже никак не мог остановиться. Несколько часов на сцене вот исполнял, его со сцены унесли. Вначале вот вежливо пришли, уговаривали, что милый человек, ну, хватит, ну, мы понимаем, рекорд мира, все дела, но зрители разошлись, осветители тоже люди хотят домой, пойдем отсюда. Но не получалось его убедить долгое время, поэтому что пришлось нести. Итак, вот, поднимаем звезду на руки. Ну, не с первой попытки. И понесли родимого. Знаете, и настоящие фанаты. А что, можно было? Да, же можно было сразу унести. Ты каву будешь? Я бачу, да. Я господиня в цій хаті, хожу перед камерами, готую каву. Ну... Единственный приличный человек. Себе готовишь, а другим предлагаешь. Остальные молча подошли, сделали и ушли. Друзья, Nescafé Classic заряжает энергией с самого утра. Соответственно, поэтому мы и любим это все делать. Поехали дальше. Я вам хочу рассказать про собаку, которая любит футбол. На самом деле любит футбол. Она его любит даже больше, чем своего маленького хозяина. Вот у нас есть видео, и давайте мы сами в этом убедимся. Итак. Ну, ну давай поиграем. Ну, Рекс, ну пожалуйста. Да отойди, дополнительное время дали. У меня дедушка так футбол смотрел. Дедушка, пожалуйста.
Пойдем гулять, третьи сутки дома сидим. Чемпионат мира. Никто никуда не идет. Слухай, уважно так. Она деньги поставила. Я считаю, выиграю. Футбол, на самом деле, футбольный чемпионат – это история, когда люди пропадают в некую футбольную такую черную дыру, и спустя две недели такие после финала, что это было? Друзья, но такое происходит не только с людьми во время футбольных мундиалей, такое происходит в том числе и с чиновниками. Куда проворовавшиеся люди исчезают, что за необъяснимая сила их прикрывает? В общем, в этом всем разбиралась наши коллеги из программы «Достало» и «Топ глупостей» минувшей недели. Они готовы прямо сейчас предложить вашему вниманию. Люди все обозленные. Вы совершенно Поэтому правы. Желательно, в принципе, скажу кощунственную вещь, желательно и Вашингтону, Брюсселю, Киеву и Москве, чтобы война продолжалась, чтобы они убили друг друга, Москве. Экстремисты. Що у Путіна в голові, у Жириновського на язиці. Неформальний рупор Кремля нарешті озвучив те, про що в Росії мовчали вже давно. Кожен найманець, який їде на Донбас, повинен усвідомлювати, що це дорога в один кінець. На батьківщині його не чекають та зрадіють, якщо він назавжди лишиться в донецьких степах. У Москві прекрасно розуміють, що кримінальний відбиток Новоросії – це на все життя. І його місце не в столиці імперії, а там, де вона старанно прищеплює «руський мір». України замало. Російська прокуратура заходилася перевіряти, чи законно країни Балтії отримали незалежність. Відверто дурну затею обсміяли європейські політики. У Вільнюсі запропонували російським прокурорам перевірити, чи дійсно земля обертається навколо сонця. А в Ризі натякнули, що своїми діями Путін підриває власну легітимність. Адже Росія вийшла зі складу СРСР у той же спосіб, що й балтійські сусіди. Чи дотримали у Москві усіх формальностей, коли здихали світ Золотої Орди? Питання риторичне. Не ділом, а словом, напередодні свого звільнення скандальний міністр екології Ігор Шевченко погрожував через соціальні мережі викривальними статтями про корупцію в уряді Арсенія Яценюка. Ніяк не міг вирішити, чи публікувати їх у «Нью-Йорк Таймс» чи «Wall Street Journal». Але схоже, що справа обмежилась викривальним листом до президента. У ньому винуватець чартерного скандалу виставив себе янголом та попросив прибрати з посад команду прем'єра. Чому замість статей та відкритих листів чесний чиновник не написав заяву до прокуратури із конкретними фактами корупційних діянь високопосадовців та не надав їм розголосу через ЗМІ? Країна повинна знати героїв підкилимного дерибану. Україна – це чорна діра, в якій безслідно зникають корупціонери. Естафету Сергія Клюєва перейняв екс-голова Київського апеляційного суду Антон Чернушенко. Усе відбувалося за вітчизняними канонами. Незаперечні докази, гучні звинувачення, грандіозні обшуки. І лише за тиждень подання прокуратури та дозвіл парламенту на арешт. У дьозному судді цього часу вистачило з головою, аби не лише сходити до стоматолога та скупитися в супермаркеті, але й спокійно зібрати речі, обрати зручні квитки та залишити країну. Місце знаходження невловимого Чернушенка прокуратура знає, але вперто мовчить. Українські силовики – найгуманніші в світі для тих, у кого гаманці тугі. Хто наступний? Хто наступний? Хороший вопрос. Больше интересных сюжетов программы «Дістало» смотрите по понедельникам на СТВ в 2020. Друзі, ми продовжуємо те, що вам важливо знати. Так, це той факт, що у Дніпропетровську знайшли тайник з протитанковими мінами. Міни були сховані в Дніпрі, в річці під водою, в районі грузового порту. Зараз бачите ось ці кадри. Ось вони. Зараз правоохоронці намагаються з'ясувати, хто зробив ось цей саме підводний тайник біля такого важливого об'єкту інфраструктури. І уявіть собі, от як на мене, от найбільше мене вразило і дуже сильно здивувало, що це ж не просто якісь там, знаєте, гранати і стрілкову зброю, якщо взагалі це можна назвати чимось простим. Це цілі протитанкові міни. Значить, можливо, готувалася якась там дуже крупна там диверсія, не знаю, як це пояснити. Ну, ось так вони виглядають. Паша Віш успокаивает, говорит, может быть, это не террористы, может, это просто кто-то сувенир привез домой и спрятал. Ну, ладно, я этого на самом деле не говорил. А вот что я на самом деле говорил, так это то, что Антохин-то губернатор, Антош, что у нас просто из Одесской области. Він ненавидить слово губернатор. Я вот жду, когда
ты губернатора уберешь это из текста, и тогда нормально будет. Хорошо. В общем, Михаил Саакашвили снова стал героем социальных сетей. Во время традиционного веломарафона, который проходит в Одессе, он прокатился на велосипеде по Одессе и сделал селфи со всеми желающими. У нас вот, кстати, есть видео с момента, как... Более того, он в тельняшке прокатился как раз-таки по Одессе, что... Да, да, но это уже он как бы переоделся. Не, ну губер в рябчике, это красиво. Во, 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 во. Саакашвили в тельняшке. Все как надо. Ну, его так радуют, все витают, радеют. Ну, чему ему не откажешь, так это, конечно, в умении работать с аудиторией, работать с горожанами. Потому что, действительно, сегодня самый популярный чиновник. Кто бы когда-то кому-то сказал, что в Украине появится глава облгосадминистрации, которого будут практически люди готовы носить на руках, и с которым будут фотографироваться добровольно и с радостью, вот не поверили бы. А появился Михаил Саакашвили, и вот он на тебе. Ну, такие себе видео дня маем. Антон, да. Все ты. В общем, подобное поведение стоит повторять. А вот что не стоит повторять, это прыжки со скалы, как в нашем следующем видео. Они очень зрелищные, но это очень опасно. Смотрите, это бейсджампинг, не знаю, 80-го уровня. Так близко, такие кувырки. А, вот я понимаю экстрим. Уявити, наскільки довго він готувався, як він... Я вот только не успел розглядеть, у нього парашют там є? Ну, я не уверен, что готовился. Дело в том, что мы вырезали звук. Кто меня толкнул? Друзья, Нескафе Классик заряжает энергией с самого утра, мы заряжаем позитивной информацией и нужной информацией. Вот позитивное закончилось, передаю слово важной. Правильно, абсолютно важливо, тому зараз я вам навіть пропоную взяти блокноти, ручки і занотувати. Виявляється, в нашому житті є такі, ну, здавалося б, на перший погляд, невинні речі, які ми робимо кожного дня. Ну, такі собі звички. Уявіть собі, є такі речі, які нас просто здатні вбити або ще там щось зробити. У нас є, одне словом, такий собі рейтинг. Давайте ви подивитеся, зробите вже свої висновки. Увага! У кожного з нас є купа речей та звичок, які можуть значно вкоротити віку. Аби ви дізнались про них та позбулися раз і назавжди, ми склали топ-8 найнебезпечніших. На 8-му місці опинилось снодійне. Згідно з дослідженнями, у пацієнтів, які регулярно приймають снодійні препарати, у 4,5 рази більше шансів померти раніше, ніж у людей, які обходяться без них. А причиною є небезпечні складові снодійного, які включають в себе седативні засоби та барбітурати. На 7-му місці опинилась пристрасть до телевізора. Вчені стверджують, забагато відпочинку перед екраном призводить до ранньої смерті. Зокрема, перегляд улюблених телепрограм та серіалів протягом 3-4 годин на день може зменшити життя майже на 1,5 року. На 6-му місці нашого рейтингу – вбивча самотність. Люди, що живуть у самотності, швидше за все помруть раніше тих, хто живе зі своїми половинками. На щастя, це відноситься тільки до літніх людей у віці від 50 років. Такий висновок був зроблений британськими дослідниками, які вивчали цей феномен протягом 7 років. За результатами цього дослідження, одинаки мають на 26% більше шансів померти раніше, ніж ті, хто живуть у парі. 5-е місце – ранній вихід на пенсію. Згідно з дослідженнями, люди, що виходять на пенсію у віці 55 років, на 89% ймовірніше помруть протягом наступних 10 років, на відміну від тих, хто виходить на пенсію у віці 65 років. Пояснення дуже просте. Пенсіонери починають вести менш активний спосіб життя та втрачають свої життєві цілі. На 4-му місці – неретельне чищення зубів. Через це страждає не тільки ротова порожнина, але й зростає ризик серцево-судинних захворювань, які можуть позбавити вас цілих 6 років життя. Адже хронічного запалення ясен цілком достатньо для подразнення кровоносних судин, що пізніше може призвести до серйозних хвороб. 3-е місце посіли великі груди. Саме через них чоловіки можуть втратити самоконтроль, а жінки – до 5 років свого життя. Адже додаткова вага, яку ці жінки змушені нести, призводить до болю в суглобах, ожиріння та діабету. На 2-му місці – надлишок сну. Згідно з дослідженнями каліфорнійських учених, люди, які сплять 8 годин на день, помирають у більш ранньому віці, ніж ті, хто спить 6-7 годин. Адже надлишок сну може провокувати виникнення головного болю, депресії та навіть діабету.
А перше місце нашого рейтингу посідає секс. Точніше, його відсутність, яка може призвести до передчасної смерті. Вчені стверджують, що жінки, у яких регулярно буває секс, можуть додати до свого життя ще 8 років. А у чоловіків знижується вірогідність передчасної смерті на цілих 50%. Крім того, секс допомагає схуднути та стимулює вироблення колагену – речовини, яка омолоджує шкіру. Короткометражка «Мина» – первый художественный фильм, который сняли в зоне АТО, показали в Украине. Наша коллега Ахава не только побывала на презентации фильма, но и приобщила режиссера фильма Вовку Соловья к социальной акции «Я це зможу». Давайте посмотрим. Що ми займаємось безпечним сексом та п'ємо воду, нас таки тягне до прекрасного. І людей з цього прекрасного ми також спонукаємо займатися безпечним сексом та підтримувати свій водний баланс. А випивати ми будемо сьогодні з режисером українського фільму «Міна». З нами Вовка Соловий. Привіт. Що п'єм? Водичку. Моя улюблена. У мене зараз великі проблеми. Я на міні стою. Я могу в любой момент взорваться, ты это понимаешь? Так. Так, а ну верни! Слоган фільму «Розмінуй свідомість». Ми з вами робимо одну справу. Ми також розмінуємо свідомість наших телеглядачів. Основною ідеєю фільму є те, що саме небезпечна міна – це не та, на якій стоїть головний герой. Це та міна, яка знаходиться у свідомості людей, які там живуть і допустили цю війну. Ваш фільм презентували в Каннах. Він був в рамках Short Film Corner на Каннському кінофестивалі. Бачу, що моя стрічка – одна із 2448. Я відчув себе маленькою піщинкою на якомусь дуже величезному цьому пляні. Вам не здається, що це реально круто? Український режисер, вишиванка, Канни. Я відчув ту впевненість, що я зроблю все, щоб мої стрічки показували на цьому екрані. Тому то була дуже, дуже гарна мотивація. І ще світ побачив дуже багато стрічок про Україну. Наш проект називається «Я це зможу». Це також мотивація. Пийте воду і будьте щасливі. Я це зможу! Это уже второй этап акции «Я це зможу». Присоединяйтесь, пейте воду, это важно. Вода – еще один шаг к здоровому организму. Следите за нашими эфирами, постами в социальных сетях, участвуйте, получайте призы, заглядывайте к нам на страничку на ranov.ictv.ua, находите более подробную информацию, в Фейсбуке ищите. Я, до речі, щоранку, от наче серце випиваю дві склянки води, і почуваюся при цьому прекрасно. Друзі, буквально коротко, що я можу сказати про дурість? У меня выбора нет, я всегда с утра выпиваю два стакана. Можу розказати? Ну тоді послухайте, будь ласка. Мене просто, я зайшла таку цікаву штучку, хочу сказати. Штраф за гітару, уявіть собі. Якутський міський суд оштрафував бізнесмена, котрий продавав гавайські гітари з зображенням коноплі. Пояснили дуже просто, мовляв, продаж будь-яких там предметів з наркотичною символікою є незаконною. І ось такий собі штраф в 40 тисяч рублів, а це близько 15 тисяч гривень. Наші гроші от йому виписали і гітару конфіскували. Оце було образливо. Друзі, якщо у вас товар не знайшли, і слава Богу. Якщо у вас не знайшли, конфисковали термометр, то мы сообщаем, что по данным синоптики сегодня в Киеве сейчас плюс 25, днем до плюс 30. В общем, жара, лето вступило в свои полные права, поэтому берегитесь, одевайте панамочки, одевайте, пейте больше воды. Да, тут наша акция как раз очень к месту, больше водички. А мы уже все разом с нашими коллегами идем готовить для вас уже завтрашний эфир, тому завтра 6:30 мы снова будем вас чекать для того, чтобы сказать все наиболее важное. Побачимся завтра.